Почнемо з останніх повідомлень зі сходу країни. Там поранено 4 українських бійців. Російські бойовики 20 разів відкривали вогонь, 5 разів із забороненою Мінськими угодами зброї. З важких мінометів окупанти обстріляли Луганське, а по оборонцях Кримського, Оріхового і Травневого ворог бив із мінометів 82-го калібру. 4 обстріли зафіксовано вже сьогодні вранці.